Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо поговорити про захворюваність на ВІЛ на Черкащині, яка ситуація і як на це все вплинула війна. У нашій студії Ірина Білоус, директор Черкаського обласного спеціалізованого медичного центру. І вона також є кандидатом наук з державного управління. До речі, як кажуть, єдиний лікар з таким званням. Наші вітання, пані Ірино. Доброго дня. Які види медичної допомоги надаються у вашому медичному центрі? Наш Черкаський обласний спеціалізований центр надає декілька видів допомоги саме в сфері соціально небезпечних захворювань. Це, звичайно, діагностика та лікування ВІЛ-інфекції. Також амбулаторне лікування туберкульозу здійснюється у нас після виписки із тубдиспансеру. Після стаціонарного лікування люди продовжують лікування в нашому центрі амбулаторно. Такі тепер течії, так правильно, лікування йде за протоколами МОЗ. Окрім того, у нас є сімейний лікар чудовий, який, ми вважаємо, це дуже правильно, тому що людина, яка потрапляє саме соціально небезпечним захворюванням, отримує повний комплекс послуг на одному місці. Така інтегрована допомога. І ще нове, що в нас в цьому році започаткувалося, це паліативна мобільна бригада. Виїзна бригада, яка надає допомогу паліативну хворим, які того потребують. Це і хронічний біль, який може бути дуже в багатьох причинах. І, власне, така допомога дуже потрібна жителям міста Черкаси. Такі напрями, ну і, звичайно, це лікування гепатиту С нашим пацієнтам ВІЛ-інфікованим. Ну, ми сьогодні робимо акцент на ВІЛ-інфекції. Так. Яка ситуація от з початку повномасштабного вторгнення от з ВІЛ-інфекцією в області? Наразі у нас в області 4 тисячі пацієнтів, які перебувають на обліку в різних медичних закладах і отримують терапію. Всю терапію отримує наш центр, і ми розподіляємо по лікувальним закладам області. Що змінилося за саме час війни? Збільшилася кількість людей, які є інфікованими. Тому що будь-які соціальні негаразди, а війна – це один із таких факторів, чинників, будь-який такий фактор викликає збільшення ВІЛ-інфекції, і за ним тягнеться гепатит, і за ним тягнеться туберкульоз. Тобто це разом. Його потрібно розглядати як єдиний з проблеми соціально небезпечного захворювання. Тобто все-таки війна вплив має свій? Дуже суттєвий вплив. А в чому причина? Це відсутність якогось контролю? Людям не до того? Що ви як лікар можете назвати? Тому що шляхи передачі ВІЛ-інфекції – це, окрім того, що статевий шлях. Звичайно, коли йде війна, люди продовжують жити статевим життям. І ніхто ж не говорить про в таких випадках, напевно, використання презервативів, воно не дуже є поширеним. А ще це передача через кров. Це контакт кров з тілом людини. Крім того, деякі люди міграції, питання міграції і питання того, що великі прошарки населення мігрують і, звичайно, певна кількість перестає отримувати терапію вчасно і, звичайно, інфікує інших людей. Тому оці питання міграції, вони теж впливають. Ну, ми вже, власне, з вами торкнулися нашого наступного питання, шляхи передачі, загальновідомий, ну, це поширений це статевий шлях. Які зараз іще, от ви вже назвали, шляхи кров? Парентерально, тобто через кров, статевий шлях і шлях від матері до дитини. Від матері до дитини теж дуже це момент важливий, тому що за час війни теж є певні зміни. Ну, от, наприклад, якщо за рекомендаціями МОЗ України, місцеві бюджети мають забезпечувати дітей харчуванням дітей до 1 року життя, тобто купувати молочні суміші. Зараз у нас в області 52 дитини 1 року життя, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями. Їх не можна використовувати грудним, вигодовувати грудним молоком.
Тому, але під час війни це дуже велике навантаження на бюджети. Тому, дякуючи нашим американським партнерам, на тижні-два назад ми отримали харчування для дітей, і ми роздаємо нашим всім дітям, ми знаємо всіх дітей області, які потребують цього харчування. І дуже раді з того, що нам це вдалося. Пані Ірино, ви згадали вже вимушено переміщених осіб. Так. Це також зрозуміло, що для вас це проблема, тому що переміщаються так. люди з різними статусами. Так. Взагалі, це відповідальність на них лежить? Вони повинні, приїхавши в якесь місто, дізнатися, де можна отримувати цю терапію, чи до кого звернутися? Взагалі, куди звертатися людині, яка бажає обстежитися на ВІЛ, СНІД, і є людині, яка бажає отримувати далі цю терапію, яку вона отримувала вдома? Давайте розділимо це питання на тих людей, які вже знають про свій статус, і вони переміщуються. Так. І тих, які не знають взагалі. От ті, хто знають про свій статус, от повірте мені, лікарі служби СНІДу, вони дуже відрізняються від лікарів інших спеціалізацій. Вони своїх пацієнтів ведуть, і навіть з окупованих територій лікарі зв'язуються одне з одним. Є соціальні працівники, які цих пацієнтів просто ведуть за руки, і які їм кажуть. Мало того, зв'язуються і розказують, де в Бельгії отримати і куди, в яку клініку прийти. Розумієте, це... Ну, лікарі жодної спеціальності так не супроводжують пацієнтів. У нас просто, ну, це з усіх областей так. Ми знаємо всіх наших колег з різних регіонів, і вони так само супроводжують своїх пацієнтів. Тому всі ці знають. А от пацієнти, які вперше і хочуть звернутися, і хочуть обстежитися, то система побудована таким чином, що на будь-якій в будь-якому центрі первинної медичної допомоги зобов'язані протестувати пацієнта на ВІЛ-інфекцію, тому що це такі вимоги Національної служби охорони здоров'я. Зобов'язані. Окрім того, в будь-якому стаціонарному відділенні області можуть зробити дослідження на ВІЛ-інфекцію, в будь-якому. І крім того, звичайно, наш спеціалізований центр. Тобто, підсумовуючи це питання, в будь-який медичний заклад, да. Ну, ваш це само собою розуміє, в будь-який медичний заклад, і ви можете дізнатися свій да. статус. Чи можна це взагалі зараз зробити анонімно? Можна. Анонімно зробити можна, але немає в цьому сенсу. Тому що людина, ну, вона просто буде знати. Якщо вона позитивна, що вона з цим знанням буде робити? Їй треба отримати лікування. Лікування анонімно не видається. Лікування видається за документами. Тому що це має бути людина, брати на облік і таке інше. Тому просто ну, сенсу в цьому немає анонімно обстежуватися. Треба приходити і робити. Інформація з служби СНІДу, де б вона не була, не вийде. Ну, то, звичайно, ми маємо на увазі анонімність. Це те, що виходить за межі лікарів. Лікарів, ну, будь-який Ні, лікар це має... Ні, це неможливо. Це є кримінальна відповідальність. І будь-який лікар, який приходить на роботу в наш центр, він підписує певну форму, який він інформується про нерозголошення статусу. Тому це неможливо. Це кримінальна відповідальність. По великому рахунку, будь-яке обстеження, воно є анонімним. Звичайно. Те, що знають лікарі, це ми кажемо, ми не беремо до уваги, бо вони Ні. мають за це відповідальність. Звичайно. Є таке поняття, як лікарська таємниця, Звичайно. Правильно? Звичайно. Але стосовно ВІЛ-інфекції, існує закон України, який чітко це проголошує, це ну, особливо гостро стоїть, тому ніякої інформації не вийде. Ну так, да, звичайно, як тебе можна лікувати, якщо лікар не знає твій діагноз, це зрозуміло. Скільки зараз це коштує? Взагалі, безкоштовно можна взагалі пройти такі дослідження? Обстеження на так, ВІЛ? Так. Безкоштовні по закону України. Кругом. Це безкоштовно. В будь-якому медичному закладі? В будь-якому. Україна співпрацює з західними партнерами з метою подолання цієї епідемії. От зараз війна. Чи проводяться якісь заходи з зарубіжними партнерами? Звичайно, і дуже багато. Тому що, власне, від діагностики ми отримуємо розхідні матеріали для діагностики від різних міжнародних організацій. Дуже сильно підтримує як глобальний фонд, так і ПЕПФАР. Це надзвичайний план президента США по подоланню ВІЛ-інфекції СНІДу. Дуже підтримує USAID, це Американська агенція з міжнародного розвитку. Ці всі глобальний фонд, всі ці організації надають реагенти, надають ліки, лікування надається. Надається от дитяче харчування, засоби догляду. Тобто
фактично з держави були зняті дуже великі фінансові зобов'язання по лікуванню саме у цієї категорії людей. Тому що міжнародні партнери, вони зацікавлені в тому, щоб в Україні не було розповсюдження ВІЛ-інфекції. Тому що за темпами поширення Україна – це друга країна в європейському регіоні по поширенню ВІЛ-інфекції. Це на міжнародному рівні катастрофа і тому знаходиться під дуже великим таким увагою різних організацій. Тобто дешевше допомогти, ніж потім запровадити. Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми сьогодні говоримо про ВІЛ-інфекцію та ситуацію з ВІЛ-інфекцією в області після повномасштабного вторгнення. Наша гостя Ірина Білуз, директор Черкаського обласного спеціалізованого медичного центру. Також вона є кандидатом наук з державного управління. Пані Ірино, еритропоетинотерапія. Угу. Скажіть, що це таке? Чому це не повинно бути страшно? Тому що багато людей саме страшне слово, поняття терапія. От, що це таке? На сьогоднішній день це не страшно, це нормально. Це просто спосіб життя. І за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо 20-літній людині встановлено діагноз ВІЛ, і вона має доступ до терапії, вона має шанс прожити ще 49 років повноцінних, тобто абсолютно адаптовано, здорово, нормальне життя. Тому чим раніше людина дізнається про свій статус і в неї буде доступ до лікування, тим вона зможе просто жити. Це пігулки, ін'єкції, що це таке? На даний час це таблетки, які приймаються в більшості, вони є різні, але в більшості зараз сучасні, це одна таблетка на добу. Це комбінований препарат, комбінована таблетка, яка п'ється один раз на добу і все. Вони не мають зараз побічних ефектів. Тобто зараз це сучасна терапія. І в нас вона є в повному обсязі. І ми замовляємо для всіх 4000 пацієнтів області. Ми їх просто знаємо, підбираємо і замовляємо. І вони абсолютно для пацієнта безкоштовні. Обстеження і лікування ВІЛ-інфекції безкоштовно для людини, для пацієнта. Одна пігулка протягом 24 годин. Да. Оце називається є терапія. Чи можна робити перерви взагалі? Ні, робити перерви не потрібно. Люди втомлюються, звичайно. Люди втомлюються пити, люди втомлюються дотримуватися режиму, тому що це потрібно певний час приймати. Да. Але потрібно пити, не треба робити перерви. Це пожиттєва терапія. Чому так? Тому що на сьогодні не існує препарата, нема в світі препарата, який би повністю вивів вірус з організму людини. Ну, не придумано ще. Тому можна з цим жити, але кількість вірусних копій можна довести до такого мінімуму, що це називається невизначальне вірусне навантаження, і людина не може інфікувати іншу людину. І просто буде з цим жити. Це прогрес просто останніх років. Це дуже сильний прогрес. І фармакологія, вона дуже пішла вперед, тому що раніше терапія була, це дуже складно і були дуже побічні сильні ефекти. На зараз цього немає, просто немає. Препарати отримуються у вас у вашому у нас в центрі і ще в 20 лікарнях області. Ми роздаємо по лікарням. Пані, назвіть, будь ласка, цифру. Яка кількість офіційно зареєстрованих людей в області зараз? 4000. 4000. Mm-hmm. Ну, як правило, будь-яка офіційна статистика там, як правило, множиться на щось там. Да, те, що ви говорите, є для цього термін, це називається оціночна кількість. За різними соціологічними є так дослідженнями, визначається цифра, для кожної області вона існує. Для нашої області визначена оціночна кількість людей, які живуть з ВІЛ, 5100. Ми знаємо 4. Тому ще 1000 з лишнім десь гуляє, ходить і розповсюджує, і не знають про свій статус, тому що не обстежуються.
Ми на початку нашої розмови говорили за ваш медичний заклад, про те, які послуги ви надаєте. Гепатит А, гепатит С, не можемо про це зараз не згадати. Mm-hmm. Вони йдуть, от, скажімо так, з проблемою ВІЛ-СНІД паралельно? Вони також зараз, це проблемне питання для вас після початку війни? Гепатит А – це питання інфекціоністів. Наш центр не займається, і він не пов'язаний. Там інший шлях передачі. А от гепатит Б і гепатит С – да, особливо гепатит С пов'язаний з ВІЛ-інфекцією, так само, як пов'язаний туберкульоз. Це все, ну, за баченням і розумінням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це, власне, проблема, це соціально небезпечні захворювання, які пов'язані між собою, вони одне з одним, і, власне, потрібно розглядати систему надання послуг разом. Вони лікуються ці? Звичайно. Що для цього потрібно? Вчасно звернутися? Що потрібно? Потрібно прийти до лікаря і почати лікування. На які симптоми потрібно звернути увагу, щоб все-таки замислитись над цим і звернутися до вас? Стосовно ВІЛ-інфекції? Ні, стосовно гепатитів. Ну і ВІЛ-інфекції також. Ну, стосовно гепатитів, там будуть, звичайно, симптоми подразнення, характерні для гепатиту. Це і жовтяниця може бути, і різні печінкові проби десь такі. Але що стосується ВІЛ-інфекції, вона ніяким чином себе не буде проявляти. Вона не болить і не турбує, і ніхто про це не знає. І, власне, людина може жити в середньому 7-8 років, і не знати про свій ВІЛ-статус. Тому дуже важливим є просто періодично приходити і обстежуватись. Власне, на сьогодні в Україні немає такого законодавства і немає зобов'язання тестування. Але, враховуючи війну, це було б дуже доречно і було б дуже правильно. Але законом це не, ну, зобов'язання такого немає. За кордоном, в європейських країнах, да, людина раз на рік просто тестується, скринінгово тестується і все. У нас ще, ну, законодавство дещо відстає. Вам не вистачає цієї норми в законі? Нам не вистачає. Ну, на мій погляд, це так. Тому що війна накладає свої все-таки такі вимоги. Тому є стосовно обстеження, це може бути або бажання людини просто прийти і обстежитися, або за направленням лікаря, або за клінічними ознаками. Якщо лікар бачить, що є клініка, супроводжуючи захворювання, які є специфічні захворювання, які на фоні ВІЛ-інфекції розвинутої, вони розвиваються. Тому лікар вже тоді спрямовує. Давайте зорієнтуємо наших глядачів. Якщо виникло бажання, куди звертатися, де можна вас знайти в інтернеті, будь ласка. Наш центр розташований в місті Черкаси, вулиця Нечуя Левицького, 22, це район Хімселища. Можна прийти, будь ласка, в інтернеті всі контакти. Запис обов'язковий? Ні, нічого не потрібно, просто прийти, І сказати, я хочу обстежитись, все, без питань, будь-який момент, будь ласка, п'ятиденна робота з понеділка по п'ятницю, будь ласка, всіх чекаємо. Дякуємо, що прийшли до нас, поділили свій час. Я нагадую, що це була Ірина Білоус, директор Черкаського обласного спеціалізованого медичного центру. Також вона є кандидатом наук в питаннях державного управління. Це була програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Ващенко. Щасти вам і пильнуйте себе.